Вітаю, шановна громада. Нагадую, ми з вами маємо тисячолітню історію про те, як демократія, ми дуже молоді і дуже юна політична нація. І як всі юнці та юнки, ми маємо значний недолік. Ми швидко закохуємось і дуже швидко розчаровуємось. І тоді починаємо ненавидіти. Ми швидко створюємо кумирів. І дуже швидко їх скидаємо. Ми покладаємо на наших лідерів якісь неймовірні, марні надії, а потім дуже переймаємось, коли вони просто не в змозі їх втілити в життя. Так само, знаєте, як Голлівуд на початку своєї історії придумав систему зірок. Він їх створював, це ціла машинерія з пресою, з фанами, з усією цією історією. Вони швидко створювали зірок, а потім їх кудись дівали. Так от, ми з вами краще, ніж голлівудська машинерія. Ми швидше створюємо зірок і швидше них позбавляємось. З вами Олексій Ковжун. Це другий цикл сезону «Довга війна». І сьогодні поговоримо про зірок і відповідальність. Їхню і нашу. Але перед тим, як почати, хотів вам сказати, що відповідальність ще буває фінансовою. І це сумно, і складно, і проблемно. Тому що, скажімо, в січні місяці завжди проблема з рекламною інтеграцією. І всім важко і тяжко. І ми будемо страшенно вдячні вам за підтримку, адже саме завдяки вашій підтримці через Buy Me a Coffee ви можете підтримати нас, і це надасть нам можливість знімати більше і якісніше саме для вас. Ну, а якщо у вас є ідея з рекламною інтеграцією, адреса там внизу, там же, де і лінки, завдяки яким ви можете нас підтримати. Росію ми переможемо. Для мене це абсолютно ясно, як думаю, і для вас. Це можна назвати ірраціональною вірою. Я маю відчуття, що ми з вами просто приречені на перемогу, адже вся інерція Всесвіту на нашому боці, вся інерція історії на нашому боці. Тож, перемагаємо ми Росію, і тут стане важливо не повторювати помилки минулого, коли нація зробила щось важливе, а потім пішли по домах з тим, що хтось зараз, ми в них віримо, вони зараз порішають. Важливо не робити ставку, знаєте, зробили ставку, скажімо, на зеро, і далі воно якось буде. Цієї помилки нам потрібно позбутися в майбутньому. Ми з вами, скажімо так, раніше ми з вами постійно чекали на людину, якій можна спокійно передати булаву, і потім вона буде робити все красиво, ми підемо займатися своїми справами, і якось воно все буде. І ми покладали надії просто неймовірні очікування були від цих людей, кому ми давали булаву. Вони були надлюдські, а люди, вони ж люди. Тут десь помилився, тут не вийшло, тут не з тими зв'язався, тут не тому довірився, тут воно якось так вийшло. А потім ми ображаємось, що людина, падлюка така, не витягла нас з 30-річної кризи. Оці руки нічого не крали. А не змогла за півроку побороти корупцію, яку плекали на всіх рівнях багато років. І корупція зараз я оцінюю як найсильніший союзник бойовиків, терористів, інтервентів та найманців. Я люблю розмовляти з таксистами, і вони зазвичай скаржаться на те, що все погано і стає гірше, і гірше, і гірше. Насправді, в розмові з ними, цікаво їх розпитувати, вони кажуть, що вони просто очікували більшого. Як і ми всі. Просто вони це озвучують. Ви ж знаєте, що таксисти краще всіх знають, як управляти державою. Я завжди їм кажу, що було б дивно чекати від людини, яка зіскочила з героїнової голки, щоб вона перестала приймати ці жахливі речовини і перемогла в марафоні. Тут очікування які мають бути? Ти сьогодні не коловся? Молодець. Ти сам дійшов до кухні? Красава. Ти закип'ятив чайник? Вау! І так само має бути, але ми хочемо дива. Ми хочемо, щоб наш герой, він був не просто героєм, щоб він був супергероєм, який, знаєте, як Супермен в кіні. Отак раз, полетів, і там очима блимнув, і все стало фантастично. Все стало, як ми хочемо,
бажано просто зараз. Окей, ну не зараз. На понеділок. З першого числа наступного місяця. Якщо довше, сумно чекати, нудно чекати. Хочеться на раз-два. Ці очікування насправді породжують величезний популізм під час виборів. Я пам'ятаю, коли, здається, в 96-му році приїжджали з Британії люди, що працювали на лейбористів і консерваторів, і розповідали про вибори. І я читаю їхні ці слогани передвиборчі, просто ну, хочеться реготати. Бо там, скажімо, на 8% зменшити очікування суду, або на 11% збільшити пропускні здібності шпиталів. Я читаю і думаю, ну в Україні ви б ну, в ЖЕК не прийшли б, якби там були вибори. Бо в нас, ну що, всім все. Знов депутати нам чухають в вуха. Я обіцянок наїлась, сповна. Воду матросам, землю селянам, щоб щастя було. І помідори отакі у кожного. Бажано на балконі. Нашою ключовою задачею є запустити проєкт, ключовий проєкт, який зніме вопрос транспортного з'єднання, відрізаної Троєщини від всього міста. Воно так не зовсім працює, але політики мають робити оці обіцянки, обіцяти всім все. А потім не можуть це виконати, бо це просто неможливо. Ні, ми не шукаємо собі царя. Ми... В нас інша історія, ми не росіяни. Ми не ладні вважати, що там хтось знає, і він знає завжди. Ні-ні-ні. Мама, у мене путінські деньги є, купи мені молоко. А мама говорить, а молоко-то де куплю? Макасин-то тундрі, нет? Ми шукаємо героя, який щось зробить, а потім піду собі, і ми будемо про нього пам'ятати. Але якщо він, не дай Боже, щось таке про себе зрозуміє, буде їздити кортежами або вважати, що ми там як оті міші, чи то, вибачте, кріси, він піде в сраку одразу. Бо ми такого не любимо. Ми любимо, щоб він був працьовитий, безкорисний і робив дива. Кожен день диво. Краще кожну годину. Що поробиш? Українці люблять чудотворців. Якщо проаналізувати образи політиків на виборах, то це зазвичай саме він. Чудотворець. Це красивий мужчина в пінжаку, який приходить із усмішкою, робить якось за 3 місяці, різко вирішує всі проблеми людей. Що, нема дитячого майданчика? Проснулись завтра, опа, гойдалка під вікном. Дозвіллям підростаючого покоління переймаються народний депутат України Антон Яценко та мер міста Умані Олександр Цибрій. Що там у вас? Нема комп'ютерів в школі? Завтра будуть. Сертифікати на новеньку техніку губернатор області Ігор Гундич вручив представникам районів у святковій атмосфері. Що там? Метро нема? Буде, обов'язково буде. Питань, коли ми зможемо знов з'єднати Троєщину, тому що Троєщина сьогодні як острів. Коли зможемо побудувати? Я хочу бути мером, який не тільки обіцяє, який зможе зробити, ну, коли це реально, зробити ключове питання. Чудотворець не може цього зробити, але він пообіцяє. Що метро буде, а доки дивіться, який красивий парк ми побудували. І нам ще важливо, щоб він був такий, як ми. Щоб він не був пихатий. Ми не любимо пихатості. Недарма на Січі новообраному кошовому отаману голову мазали багнюкою. Щоб не забував, звідки він отримав владу, і щоб не зневажав простих козаків. Потім це було закріплено в Конституції. Пам'ятаєте, джерелом влади є народ. Тож на тобі багнюку на голову. Але зроби диво. На жаль, передвиборча магія триває недовго. Після виборів є такий момент, що називається медовий місяць у політика з виборцем. А потім десь за 3 місяці, за півроку, але точно до кінця року, рейтинги сходять на нівець. Подивіться на будь-які рейтинги схвалення політика. Завжди так було. Бо шановний Петро Семенович або улюблена наша Галина Іванівна досить швидко перетворюється на гада Петьку. І оту падлюку, ту сучку Гальку, які все вкрали, їх треба вбити або принаймні повісити за ноги в центрі міста. Спитайте бабусь під вікнами або у таксиста, який
є експертом. При цьому це не означає, що ми якісь там не такі, недолугі або бідосі нещасні. В нас дуже класне активне громадянське суспільство, маємо безліч активних громадян, ми цінуємо свободу, волю. Пам'ятаєте, як на Помаранчевому Майдані співали «Ми не бидло, ми не козли»? І це правда. Тоді ми не дали собі вдягнути на голову справжню бидлоту того зека і відстояли свій вибір і позбулися фальсифікації. Тобто ми відстояли не просто демократію, ми відстояли демократичну процедуру, що є базисом для демократії. Але, що поробиш, ми закохалися. Ющенко, Ющенко, Ющенко. От він стане президентом, помідори будуть отакі у кожного. Тож він зараз нехай працює, а ми собі по домівках, в нас свої справи є. Ми не те, що вірили, може вірили, або принаймні мріяли про ефективний тріумвірат, Ющенко, Тимошенко, Порошенко, вони зроблять все красиво, як ми того хочемо, заведуть нас в Євросоюз, заведуть нас в НАТО, настане щастя, і це буде дуже швидко, і вони будуть такою помаранчевою командою, такою родиною, щасливою, красивою, вести нас в світле майбутнє. Але так не сталося через багато причин. І через проблеми застарілі з олігархатом, і через недобитки москальщини, тобто через так звану проросійську опозицію, яка лишалась. НАТО в Україні не буде. За референдум у нас уже 4,5 мільйона підписів. І через безліч інших моментів, в тому числі персональних. Але, як на мене, головна причина була наші завищені очікування. Оця наша закоханість. Ми вважали, що Ющенко, він же ж месія, ми в це повірили. І, на жаль, він теж в це повірив. І ми вирішили, що ми його приведемо на вершину гори, він там домовиться з Богом, і поки він там домовляється, ми собі підемо працювати, займатися своїми справами, гуляти з собачкою, цілувати дітей, вирощувати дерева, що там ще роблять люди. Сваряться з тещою, дивляться смішні гумористичні програми. Ми будемо робити все оце, а він там буде. Але так воно не працює. На жаль, ту саму історію ми прийшли під час Революції Гідності. Це була історія вже трагічна, це не була така собі фестивальна історія з піснями і промовами, яка була під час Помаранчевого Майдану. Була кров. В центрі мого міста вбили під 100 людей, за 100 людей. Люди йшли з дерев'яними щитами, з фанерними щитами на беркутів під кулі. Вони гинули, віддавали життя і здоров'я за наше майбутнє. Так створилася Небесна Сотня. І ми їх пам'ятаємо і плекаємо їхню пам'ять. Дідич Сергій. Кищук Володимир. Захаров Володимир. Третяк Максим. Але все ж таки в нас була надія, точніше, навіть не надія, а віра. Впевнена віра в те, що от зараз нація пролила кров, ми постраждали, і буде нам щастя. І тепер вже думвірат Порошенко і Народного фронту приведуть нас до Євросоюзу, НАТО, щастя. Потім почалося російське вторгнення в Крим, миру. Пам'ятаєте, тоді один політик сказав, що за пару тижнів буде мир. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. А потім, як і всі, хто приходить на Банкову, досить швидко став спрацьованим націоналістом, армія, мова, віра, але ми вже були розчаровані. Що поробиш? Він обіцяв і не зробив. Ми очікували, вони не змогли. І ми знайшли собі іншу зірку, молодого, харизматичного, не з олігархату, хоч... Окей. Красивого, молодого, харизматичного, не політика, людину не з системи, людину, яка розмовляла так само, як ми з вами. Окей, може, не такою чистою українською, як дехто з вас, але, наш чувак. Та надо говорити все очень просто. Угу. Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли?
написали пункт. Что надо. Что надо, ребята, вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись. И мы знову пішли по цьому жахливому колу очарування, результат розчарування надії. Зараз дійшли до пана Залужного, який є втіленням Збройних сил України, завдяки яким ми з вами можемо сьогодні вести цю розмову. Пам'ятаєте, з нами Бог і отаман Залужний, бо наша армія – це наша гордість і краса, це наші надії. І я вже бачу коментарі про те, що нам і в державному управлінні потрібна сильна рука, вертикаль, дисципліна, бо армія справляється, ну і треба, щоб у цю свою дисципліну без всілякої маячні вони принесли туди, на Печерські пагорби, і рулили, як в армії. Дисципліновано, серйозно, потужно. Воно так не дуже працює. І ідея про те, що хлопці прийдуть, порядок наведуть, от хлопці повернуться, і тоді воно буде, бо треба не під суд віддавати, а треба розстрілювати, бо воєнний час. Оця експертиза таксистського штибу, вона не дуже працює. Маємо відмітити, що закоханість мілітарних лідерів, вона притаманна всім часам і всім народам. Скажімо, Древній Рим був захоплений, коли повернувся Цезар зі своїми переможними легіонами. Хлопці прийшли, порядок навели. Вони причавили зажерливих сенаторів, навели лад, провели реформи, прибрали корупцію. Реформи не дуже сподобались, і диктаторські повноваження Цезаря теж не дуже сподобались. І взагалі якось щось воно не то його, і за деякий час його просто зарізали в Сенаті. Упс, така собі танго-історія про любов і смерть. Або Наполеон у Франції. Прийшов собі Наполеон після кривавого хаосу революції громадянської війни, навів лад, він маленький, але в такому красивому капелюсі. В нього є Жозефіна, хоча кажуть, через кіно ми знаємо, що вона йому зраджувала, поки він був в Парижі, але його любили все одно. А потім він програв війну британцям, в тому числі росіянам, які були союзниками, і французи запам'ятали. Коли росіяни зайшли в Париж, вони добре запам'ятали. Від того часу лишилася назва «Бістро», бо ці росіянці казали «бистро-бистро» і «Бістро». А також у нас з вами лишилась така забобона, що, пам'ятаєте, пусті пляшки треба прибрати зі столу, інакше грошей не буде. Це саме після входу військ в Париж, бо там рахували в трактирах або в ресторантах саме так. Спочатку все подається, а потім офіціант рахує кількість пляшок і виставляє рахунок. Ну і добрі люди зрозуміли, що якщо пляшки ставити під стіл, то і гроші лишаться. А якщо лишиш, то грошей не буде. Але Наполеона любили і потім розлюбили. В нас теж були такі історії. Іншого масштабу, більш смішні, дивлячись дня сьогоднішнього. Пам'ятаєте, в 14-му році був такий містичний тіпок? Семен Семенченко зняв маску, легендарний командир батальйону «Донбас». Віднині воюватиме з відкритим обличчям. У минуле свою балаклаву він відправив, приймаючи з рук міністра внутрішніх справ Арсена Авакова іменну зброю, якою президент відзначив його героїзм і самовідданість у порятунку бійців, які потрапили в Іловайський котел. А за бойові заслуги прем'єр Арсеній Яценюк вручив йому орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Він так щось потужно говорив в балаклаві, він ганяв сепарів, він мав навести лад і повернути, вигнати росіян, повернути захоплений Крим. Потім щось якось ні. За даними слідства, до складу приватної військової компанії входили понад 150 осіб, а до організації нібито причетні Семен Семенченко та Євген Шевченко. А ще була Надіжда Савченко. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Яка була надія. Вона була незламна, сиділа в російській тюрмі дуже мужньо і співала гімн в суді. А потім щось ми її теж розлюбили. Нас всіх лякає. Були в мене гранати чи не були? В сумочці. Були в мене гранати.
Боже борони порівнювати масштаби, ще раз повторюю. Але тренд той самий. А в 1917 році українці і вояки, і селяни закохалися в гетьмана Скоропадського, бо він був статний, красивий, гетьманського роду, реально, генерал з військовим досвідом, який, ну, він подобався. І йому допомогли зробити те, ну, це не були вибори, це був заколот, але йому допомогли. Для цього йому була потрібна підтримка, ну, скажімо так, виборців. Допомогли, а потім розчарувалися. І метро він не побудував, хоча обіцяв. Окей, планував. Але ж не побудував, розчарування. І гетьман мав поїхати до еміграції, де потім намагався мужньо якось зібрати всі різні верстви української еміграції. Але це інша історія. Влюбились і розлюбили. Ми настільки світлі, добрі і відкриті люди, що можемо закохатись і в іноземця. Скажімо, взяти Бориса Джонсона. Пам'ятаєте? Козак Джонсонюк. Картинка класна. Мені він теж подобається. Ну, як персонаж. І я бачив в інтернетах дуже багато теплих слів. І таких щемливих. От який він офігенний. От нам би його в гетьмани. От тоді б зажили. Бо він нам подобається. Знов таки, і мені також. І мені дуже подобається дражнити популярністю Джонсона в Україні англійців, які його просто... не дуже любить. Бо ми оцінюємо що? Ми оцінюємо теплі слова. Він майстер риторики. Він класний журналіст і майстер текстів. Він класно говорить і нам приємно, що він про нас говорить добре. І що він нас підтримує. Дай йому Боже здоров'я. Але ми ж з вами не знаємо, який він управлінець. І чому він пішов з посади. І що думають британці? Послухайте, навіть під чарку таке розповідають. Боже борони. Але нам подобається. Така сама історія була з паном Саакашвілі. Легенда. Фантастичний президент-реформатор, що витягнув країну з совка, провів реформи, поборов корупцію, зробив прозорі поліцейські відділки, щастя, здоров'я. Міхо, катай до нас, будеш отаманом. Починаємо з Одеської області. Диво не вийшло. Запам'яталась його перепалка за Аваковим. Пам'ятаєте оце? ББД, ББД. Так говорите? Что значит? Дайте мне сказать. Так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать. Дайте мне наплевать, как вы будете со мной разговаривать. Якось воно, ну, вот так. А ще можемо закохуватись в цілі країни. Пам'ятаєте, Польща, 22-й рік. Біженців прийняли, допомогу надавали. І так, і таємно. І з Зеленським обіймалися всі. І відчуття було таке тепле, бо поляки, вони ж, ну, наші. Бо вони на відміну від, скажімо, західних європейців, від британців, французів, вони знають, що таке Росія, що таке російський чобот. Вони ж наші, ми були разом. І разом в сім'ї ми можемо досягти багато чого. Бо ми ж, ну, прям свої, ми розуміємо одне одного. І ми зараз побудуємо щось нове на кшталт Речі Посполітої, або Міждумор'я, або Інтермаріума, як воно там називається, пофіг, давайте щось разом будувати. А потім виявилося, що у кожної країни є свої інтереси. І якщо вибір стоїть між нами, людьми, що ззовні, все ж таки, при всіх теплих відносинах, і своїми інтересами, вибір буде не на нашу користь. Життя. Я перепрошую, це ні в якому разі не означає, що ми не можемо вибудовувати міцні і довготривалі союзи з іншими державами. Або, Боже борони, що військові не можуть бути ефективними управлінцями. Я впевнений, я вам більше скажу, я точно знаю, що в лавах Збройних сил України є безліч людей, які можуть наводити лад, які можуть бути справжніми ефективними управлінцями. Я знаю деяких з них. Насправді, коли ти знаходиш людину, яка тобі до вподоби, я потім повернусь до цього, що таке до вподоби, і серед цивільних чиновників, і серед публічних політиків, і серед військових, це нормально покладати надії, це нормально переконувати оточуючих в тому, що ця людина варта уваги і варта довіри, це нормально. Але це має бути не закоханість. Це має бути прагматично. Вибачте,
це має бути шлюб за розрахунком. Знаєте, у вікінгів, мені дуже подобається ця цивілізація, в них не було поняття закохатися. В них було поняття любов. Що таке любов в тому світі, в суворому 9-10 сторіччі, в епоху вікінгів? Що таке любов? Це коли чоловік і жінка прожили в шлюбі десь 3-5 років, в них є один чи двоє дітей, і в них є міцні почуття одне до одного. Там є і еротика, там є і довіра, там є і ввічливість, там не можна, вважали вони, закохатися просто отак. Те, що відбувалось, скажімо, Ромео і Джульєтта, оця історія для них була б, він її обманув, або вона його звабила, або вони зробили дурницю, або в них був момент. Бо шлюб – це була історія серйозна, бо в нього є корабель, а в неї земелька. І це був такий економічний союз. А потім, якщо люди норм живуть, то в них виникають почуття. Так само ми маємо будувати відносини з політиками, з чиновниками, з державами. Все поза сім'єю. Бо ми все ж таки в 21 сторіччі і свої персональні стосунки ми можемо будувати як хочемо. А стосунки з владою – це точно має бути шлюб за розрахунком. Хоча, маю сказати, що одна моя знайома, я думаю, вона не одна така, викликає в мене неймовірну повагу, бо вона всіх своїх потенційних кавалерів, вона молода, красива, веде активне життя, вона всіх своїх потенційних кавалерів пробиває. Через Google, через соцмережі, тобто займається таким собі осінтом. Вона точно не вляпається в історію імені пані Морозюк. Просто не буде, бо вона дуже цінує свою репутацію, свій час, пересторогою відноситься до інших людей. І я її розумію. Бо насправді боротися за свободу варто. Покладати надії варто. Необхідне ми маємо делегувати. Бо я, скажімо, ніфіга не розуміюсь на управлінні. І якби я намагався керувати своїм ЖЕКом сам, то ЖЕК би загнувся, і в домі моєму була б біда. Тобто я комусь маю це делегувати. Але для того, щоб делегувати якісь повноваження, якусь владу над своїм життям, ми маємо пробивати. Ми маємо робити оцей шлюб за розрахунком. Це не стосується боротьби за свободу. Бо які б в нас не були ілюзії під час першої і другої майданів, наш оцей порив, наш поштовх дав неймовірний результат в розбудові української державності. Це була розбудова на пришвидшеній перемозі. Просто вжух, і подивіться, і суспільство інше, і держава інша, і, скажімо так, поліція інша. Бо були в нас непрості відносини в 14-му році. І ми пам'ятаємо, і вони пам'ятають. І це непогано. Ми з вами маємо усвідомити, що коли ми завели людину, в яку ми повірили, якій ми делегували повноваження у владу, наша відповідальність на цьому не закінчується, вона тільки починається. Бо влада – це досить складний механізм, а людина – це завжди людина. І я пам'ятаю нашу розмову, коли ми з друзями, з людьми з громадського сектору, з справжніми героями, коли ми скидали Авакова разом. Я тоді пояснював друзям про те, що якби я зараз став міністром внутрішніх справ, я дуже хороша людина, повірте. Як нічого не обіцяю, але просто повірте. Я б запровадив систему, щоб у всіх українців брали відбитки пальців і ДНК-матеріал. Ну, а чого ні? Ви ж нічого не робили. Вам і боятись нема чого. А мені це було б дуже зручно. А ще в усі державні установи, і не тільки державні, я поставив рамочку. Гроші б на це знайшов. Ну, мені так комфортно. Бо в мене такий job description.
Я маю забезпечувати порядок і хочу дисципліни, бо мені так зручніше. І для того, щоб навіть така хороша людина, як я, не скурувалась у тій владі, придумана система оцих стримувань, бо є конкурентні інституції влади, є розділення гілок влади, є дуже важливо четверта гілка влади, що називається незалежні ЗМІ, бо без них влада починає скурлюватись і трохи так завонюватись. Є дуже важлива історія про активних громадян, бо оцей формат «я людина маленька, від мене нічого не залежить», там вони знають краще, російська модель, і ми бачимо, куди це привело оцю цивілізацію Толстоєвського і Большого театру. Ми маємо боротися за свої права. Вибачте, кожен день. А ми маємо дбати про свої кордони. Отут мені комфортно, а отут далі вже некомфортно. Ми маємо мати змогу про це голосно говорити і маємо говорити про це. Бо, як то кажуть, дитя не плаче, мати не розуміє. А якщо це не мати, а чужі люди, яким ми щось делегували, і коли ми їм не скажемо «е», і оце «е» треба казати не раз на 10 років, коли вже «отак», і вже «пофіг», і вже «варто йти на кулі». Треба це казати кожного дня. Просто нагадувати. Ми тут, ми дбаємо. Нам цікаво. Що там у вас? Може, проблеми є? А цю проблему ми бачимо. Може, це не проблема? Давайте поговоримо. Чемпіон з цитат в інтернеті, пан Черчилль, насправді казав про те, що демократія – це жахлива система управління. Але нічого кращого люди не придумали. І це правда. Важливо, що під час цієї демократичної історії ми маємо плекати не окремі персоналії, а інституції. Саме інституція. Тому що, скажімо, важливо, щоб Генпрокуратура при цьому Генпрокурорі не була аж настільки іншою, аніж Генпрокуратура при цьому Генпрокурорі. Бо тоді це про персоналії, а не про інституції. І це неправильно. Бо персоналі, вони зваблюють, вони можуть щось наобіцяти, а потім просто не виконати. Персоналі, вони хочуть нашої з вами любові. І вони часом прибрехують, часом помиляються, часом вважають, що мають нам пообіцяти більше, ніж фізично можна виконати. З цього створюється популізм, інфляція, обіцянок. І на цих хвилях в парламент заходять такі тіпочки, як Дубінський або Тищенко. Або, пам'ятаєте, був такий персонаж, який бігав радою з вилами, її в землю і щось там, прям наводив таке. Все ж таки інституції важливіше за персоналі. При тому, що нам з вами не подобається той чи інший депутат, а також багато з них. І ще парочка отих, ви поняли, про кого я. Парламент – це дуже важлива інституція. Ані помаранчева революція, ані революція гідності не була б можливою без парламенту. Бо там все ж таки представники різних політичних сил, які представляють інтереси різних людей, в тому числі і нас з вами. І це дуже важливо. Тож, знаєте, класичне таке, як всі телевізійні експерти кажуть, там, три рецепти, як стати щасливим і досягти всього, чого хочеш. Я вам щось таке зараз скажу, але, сподіваюся, подобається, але на це не розраховую. Ми з вами можемо реально досягти всього, чого бажаємо, всього, на чого варті. Того, в тому числі, за що стояли на Майдані, за що гинули люди, за що зараз гинуть наші хлопці і дівчата на фронті. За що зараз йде реальний бій між світлим і темрявим? Ми маємо це світло плекати. Ми маємо бути активними. Ми маємо з владою виходити з оцієї підліткової історії про закоханість. Я йому чомусь довіряю. Або вона мені просто подобається. Обирай серцем. Я йому чомусь вірю, а твоєму не вірю. Відносини між громадянами і владою мають бути
шлюбом за розрахунком. Нам не обов'язково має подобатись той чи інший політик. Але ми маємо зрозуміти, чи захищає він наші з вами інтереси. Конкретні, шкурні. Якщо йдуть вибори в районну раду, а ви собачник, то вас цікавить людина, яка скаже, кожному собачнику буде майдан для вигулу собак. А якщо у вас не собака, а троє дітей, то вам цей політик, цей кандидат не сподобається. Ви маєте підтримувати того, хто скаже, дитячі майданчики і школи. І продемонструє, що він може це зробити. Не варто дивитись, ой, вона така красива на цьому плакаті, я, мабуть, за неї проголосую. А, пробивайте всіх. Як ота моя приятелька, яка пробиває своїх кавалерів з Гуглом і іншими осінт-штучками. Ми маємо бути пильними, бо це наше життя, це наша країна. Життя в нас одне і країна в нас одна. І ми не можемо собі дозволити повторювати оці підліткові помилки, що в нас були раніше. Ми не можемо собі дозволити оцей канкан на граблях. Ми не можемо дозволити повірити в те, що хтось колись, пам'ятаєте, хлопці прийдуть, порядок наведуть. Ну, а до того сидимо на попі ровно, бо, ну, хлопці ще не прийшли, а от прийдуть, точно порядок наведуть. Ми маємо думати про це просто сьогодні. І займатися цим просто сьогодні. А ще, ясна річ, ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Ми маємо протистояти росіянам всюди, в тому числі і в власному культурному просторі, і в власних соціальних мережах. Ми маємо бути активними в розмовах з іншими людьми. Українці і ми цього варті. Ми заслуговуємо на свою країну. Коли ще не було української держави як такої, в першим пунктом декалозі українського націоналіста були дуже важливі слова. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Я не уявляю, що відчували люди, які йшли в бій за державу, якої не було. Вони йшли в бій за ідею держави. Як не нам і навіть не дітям нашим, може онукам дістанеться. І так і сталося. Сьогодні в нас є держава, але вона не така, як ми хотіли, не така, яку ми, на яку ми заслуговуємо. І для того, щоб здобути свою українську державу, ми маємо кожен день працювати, кожен день йти за це в бій і на фронті, і в тилу. Дякую вам. До нової зустрічі. А ми з вами ще трохи ближче до перемоги.